І ви на каналі Даша Вишневська. І сьогодні ми разом з вами відправляємося в похід. Ми вже приготували всі інгредієнти. Тут у нас томатна паста, цибулька, м'ясо, помідора, баклажан, болгарський перець. І це все ми заливаємо пивом безалкогольним. Дивіться, який жук лізе. Ми вже розклали палатку. Ось того вона. Ну, ось така смакота у нас вийшла. Ну, ми зараз поїмо і будемо вже лягати спати. Добрий ранок, спалося чудово. Ну що ж, ми будемо вже збиратись. А ви не забувайте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ну і до нових зустрічей!